Про ковід поговоримо з нашою гостею. Тетяна Квітницька сьогодні в нашій студії, заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я. Вітаю вас, пані Тетяно. Яка ситуація в області з коронавірусом сьогодні і в цілому в Україні так само? Ситуація з ковідом залишається напруженою. Ми можемо тільки констатувати, що вона не погіршується. І протягом останнього місяця рівномірно реєструється щоденно 400-500 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. І в цілому по Україні залишається така вона достатньо висока захворюваність, але без тенденції к зростанню. Ще місяць тому цифри були вищі, так? Да, місяць тому ми після зими дуже турбувалися, бо в нас реєструвалось зростання і кількості захворювань нових, і зростання завантаженості госпітальної мережі. Зараз ситуація стабілізувалась. Які штами зараз циркулюють в Україні, зокрема в Дніпропетровській області? Ми будемо казати про домінуючі штами, бо штамів багато. Домінуючими штамами є зараз штам омікрон. Це більшість випадків. Ми діагностуємо захворюваність по дельті, ще є. І новий різновид омікрону, його мутація, кракен, про який ми дуже багато говорили, він вже є в Дніпрі, в Дніпропетровській області, і ми лікуємо таких людей. І в стічних водах, і від захворівших виділяється 4-5 різних мутацій омікрону. Кракен, яка симптоматика у цього штаму, у цього різновиду омікрону? Якщо не щеплені, то є достатньо високі рівні температури. У людей, які мають хоча б первинний вакцинальний комплекс, то йде субфібрільна до фібрільних цифр температура, нежить, болить горло. І такі ознаки достатньо складної і важкої вірусної інфекції. На відрізнення від грипу немає таких виражених ознак інтоксикації, але ж люди хворіють достатньо тяжко, якщо вони не щеплені. І чи є сенс щепитися зараз від ковіду, бо, можливо, є сенс перехворіти і таким чином з'явиться імунітет? То не той випадок, коли треба перехворіти, бо ми наражаємо себе на ускладнення і найбільше наражаємо оточуючих, які не щеплені, на важкий перебіг ускладнення госпітальні варіанти. Бо з 400-500 людей, які перебувають в стаціонарі, 60% кисневозалежні, 2-4 людини постійно перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. В цьому році вже ми втратили трьохмісячну дитину, 2 тижні боролися за її життя, але це було дуже тяжкий перебіг, ускладнений. Це кракен був? Це був кракен омікрон. І потрібно сказати, що саме не щеплені люди, а зараз ми відстежуємо, що люди без бустерів. Люди без бустерів, і є це той контингент, який потрапляє в стаціонари і має всі ускладнення, і завдає клопіт собі, в першу чергу, сім'ї та громаді. Бо медична система знає, чим займатися під час війни, але ж ми тримаємо 3000 ліжок саме для ковіду. І це бригади ковідні, які не можуть ніде працювати, окрім ковідних відділень. Це анестезіологи, це люди, які нам дуже потрібні у зв'язку з війною, але ми тримаємо в цю систему і кажемо, люди, йдіть вже завершуйте щеплення, бо в нас є вакцина. Угу. Між тим, знижується кількість, щоденна кількість щеплень. Що це за люди? Це ті, які не вірили і продовжують не вірити в щеплення, в вакцинацію? Я дуже хочу пояснити людям, які сумніваються, які сумнівалися раніше, а зараз, отак, як ви сказали, може мені краще перехворіти, та я потім не буду хворіти. По-перше, ви потім теж можете хворіти. То це не стійкий імунітет, це можна хворіти з кожним розновидом цього омікрона, можна хворіти по-новому. Але це буде більш легка форма. Це буде легка форма. Ми саме кажемо про ризик для оточуючих і ризик для себе. 80% людей, які зараз перебувають в стаціонарі, це люди, які не мають жодного щеплення. Найбільш тяжкі випадки – це люди, які чи не щепились,
взагалі, чи ж провели перше-друге щеплення і припинили робити далі. А в нас є все можливості, треба зробити два бустери, незалежно від того, коли ви робили перше-друге щеплення. Ми дійшли до межі 60% щепленого населення області і ніяк не можемо двинутися з цих 60%, далі. Тому що в нас на 45% щеплені люди старше 60 років. І оця група людей поважного віку, то ми потрібно, щоб ми розуміли, що саме щеплення нам показані. Де можна так. це зробити, отримати вакцину? В найближчому закладі охорони здоров'я первинного рівня ви зможете отримати те щеплення. А і при цьому в нас дуже багато однодозної вакцини коронаваку. І ми робимо її вдома. І є можливості виїжджати додому і робити те щеплення. Треба тільки зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, сказати, що я хочу щепитись, то вас приїдуть додому і зроблять те щеплення. Це вакцина коронавак? У нас коронавак, два види Пфайзера для дітей. І для дорослих. Ми щепимо дітей з 5 років зараз і достатньо активно. От зараз вакцина зараз закінчується, ми очікуємо нове надходження. І в нас зараз є векторна вакцина Джонсон. Бельгійського виробництва, дуже гарна вакцина, первинна вакцинація там робиться не двократно, а однократно. Тобто перший раз не треба робити два щеплення, достатньо зробити одне. А далі вона може використовуватись для бустеру, якщо вам робили любими вакцинами первинний комплекс вакцинації. Дуже дякую вам, пані Тетяно, за змістовну і цікаву бесіду. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Тетяна Квітницька, заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я, говорили про ковід в області і, зокрема, в Україні.